Прямий ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що 24 травня відзначається День слов'янської писемності та культури. Як плекають українську культуру сучасники та звідки пішла все ж таки слов'янська культура, поговоримо зі Світланою Ігнатьєвою, завідуючою кафедрою філології Дніпропетровської політехніки, та Іриною Цуп'як, директоркою Центру культури української мови імені Олеся Гончара Дніпровської політехніки. Доброго дня. Добрий день. Люблю, коли до мене приходять філологи, філологині. Розповідайте, що це за день, звідки пішов? Насправді, ось 24 травня всі слов'янські країни вшановують пам'ять рівноапостольних Кирила та Мефодія. Різні історичні джерела засвідчують, що саме ці видатні візантійські просвітителі дали поштовх для розвитку східнослов'янської писемності. Ми часто говоримо з вами «Свято Кирила і Мефодія». Ну, давайте подивимося і згадаємо, а хто такі Кирило і Мефодій. Говоримо про те, що це два брати, але це люди, які прожили не таке тривале життя. Кирило прожив всього-навсього 42 роки. І ось яка заслуга, і Мефодій потім підключився до тієї просвітницької діяльності, яка була запропонована тоді насамперед усім суспільством. І, звичайно, давайте поговоримо про те, які здобутки Кирила і Мефодія. Насправді, якщо говорити про Кирила, то це 100% гуманітарій. Навіть освіту Кирило отримав, здобув у школі при імператорському дворі Константинополя. Звичайно, працював навіть патріаршим бібліотекарем, тобто до філології насамперед Кирило мав безпосереднє таке відношення. Викладав філософію і можна сказати навіть про те, що він навіть перебував на дипломатичній службі, тобто це один із перших таких дипломатів, про яких можна говорити. Далі, якщо говорити про Мефодія, то зовсім іншу кар'єру він собі здобував. Це кар'єра насамперед військового, тому що і народилися вони в сім'ї військових. Говоримо про те, що Мефодій, військова кар'єра його не вдовольняла, став ченцем невдовзі ігуменом одного із монастирів у Малій Азії. Але саме просвітницька діяльність об'єднала братів. Саме ось ця, що все почалося? А почалося все насамперед із перекладу слов'янською мовою богослужебних таких книжок. Кирило і Мефодій і самі писали оригінальні твори. Вони проповідували праслав'я і виступали, там, здається, проти навіть німецького католицького духовенства. Але яка заслуга Кирила і Мефодія? Вони відкривали при церквах школи і насамперед вони вчили учнів. Упорядкували слов'янський алфавіт і переклали церковнослов'янську на церковнослов'янську мову Євангелія. Ось здобутки цих просвітителів. І, звичайно, сьогодні, у переддень ось цього великого свята, свята, яке святкують всі слов'янські країни, звичайно, ми не можемо не говорити про Кирила і Мефодія. Я також хочу долучитися, насамперед привітати усіх освічених людей з цим великим визначним святом, тому що дійсно насамперед подвиг, можна сказати, Кирила і Мефодія в тому, що вони дали іскру, надзвичайний поштовх до розвитку письменства. А ми знаємо, що якщо людина вміє писати, вона вміє читати, вона може себе відстоювати, може себе позиціонувати, може для себе відкривати нові і нові знання. Сьогодні значення книги надзвичайно актуальна. І в умовах коронавірусу ми так зіткнулися, що однією з головних потреб людини є все-таки постійне насичення інформацією. І ця інформація і закодована в книзі. Але книга не виникає ніколи на голому місці. І тому ми бачимо, що величезні такі здобутки саме в тому, що переламати хід історії неписьменства і створити абетку, створити алфавіт. І, в принципі, та кирилиця і глаголиця, вони
існували довгий час, які от глаголицю започаткував саме Кирило. Звісно, що це було величезне досягнення. Вона була трішечки складна і залишилась у нас от для студентів завжди, напевно, вони студенти-філологи більше знають, розуміються, коли вивчають дисципліну старослов'янська мова, і залишилися деякі частинки в богослужіннях. Дуже цікаво, що кирилиця, яка потім витіснила глаголицю, але йшла досить часто поруч і була простішою, зручнішою для вивчення, опанування. Ну, залишилась і в тому, що кожна літера набувала і числового значення, і певного смислового. От коли ми чуємо «аз», «буки», «веді», «глаголіті», одразу виникає якесь таке поважне ставлення до слова, до кожної його складової, до звучання, до літери. Мені здається, що коли ми сьогодні говоримо про те, що дали нам Кирило і Мефодій, ми повинні згадати всю історію багатьох-багатьох поколінь людей, які з різних країн, наших слов'ян, які і сьогодні долучаються до вшанування, до відзначання пам'яті, розуміючи надзвичайну вагу слова відкритого, слова нашого слов'янського. Адже слов'яни теж от таке відчуття, походимо від слова. Для нас важливо мати слово, вміти його записати. Звичайно, ось ця глаголиця, яка лягла в основу кирилиці і на основі якої складалися алфавіти багатьох слов'янських народів, звичайно, це велика заслуга. І наскільки кожен із нас знає, що донедавна кирилицею послуговувалися румуни, молдавани, і тільки потім, згодом, вони перейшли на латиницю. Тобто це важливий такий аспект і, звичайно, це історія нашої країни, історія української мови. Сьогодні студенти з великою зацікавленістю ставляться до вивчення саме ось цих історичних моментів, до вивчення історії мови. Тому що не треба говорити багато, але без історії майбутнього немає. Для того, щоб мова розвивалася, звичайно, необхідно знати історію. І це якраз теми тих занять, які вивчаються на заняттях для наших філологів Дніпровської політехніки. Тому саме історія мовознавства важливий такий момент. Ну, от в мене виникло запитання якраз про ваших студентів. Дивіться, ну, я сама була студенткою, філологом, філологинею, і, знаєте, в мене завжди так виникало там старослов'янська мова, латинь. І я думала, ну от, чого змінилося? Чого змінився алфавіт? Ну було ж все старослов'янською, ну було класно. Чого до нашого часу не дійшло? Вам студенти задають ці запитання? Чому ми досі не говоримо старослов'янською мовою або не використовуємо латин? Латина – це дійсно та мова, скажімо, золота латина, яка лягла в основу багатьох мов Європи. Але справа в тому, що от Світлана Євгенівна говорила про те, що Кирило і Мефодій виступали проти утисків німецького духовенства, яке хотіло насадити повсюди цю латину. Але в слов'ян вже було своє мовлення. І тому досягнення також було не зламати, не насадити от мову, а за допомогою грецької абетки все-таки створити зручну, більш-менш абетку для слов'ян. І якщо ми так будемо говорити, що всі повинні тільки говорити, от як тільки закостеніло старослов'янською, то, звісно, не розуміємо, що мова – це живий організм. Часи змінюються, ми повинні до них підлаштуватися. Навіть останнім часом я почула, як один з відомих політиків, ну, скажімо, глядач більше, ніж політик, пропонує замінити от українську мову на основі кирилиці, замінити латиницею. І тоді ми зовсім вступаємо в велику сім'ю європейських мов розвинених і починаємо рухатися в інший бік. Ну, це, звичайно, спірне питання, мені здається, ми ще зовсім не готові до цього підходу. Повинні розвивати насамперед, ну, скажімо, комунікації і утверджувати українську мову на тому рівні, який ми от зараз отримали. Ми повинні здобути, зберегти, наснажити і, головне, зафіксувати функціональні стилі сучасної української літературної мови, щоб вона стала для нас у всіх сферах використовуваною, вживаною, особливо, на жаль, ну, щодо Дніпра не можна сказати, що всі говорять українською мовою. Ну, тим не менш, перехід вже відбувається, хоч і поступовий, повільний, але він є.
Так, але ж писемність, якщо ми говоримо, коли створена слов'янська писемність, то ми говоримо сьогодні про 9 століття, ми говоримо про 862 рік. Ось історія, розумієте? Тобто це історія нашої мови. Її не знати ми не можемо, і, звичайно, те, що сьогодні ми маємо, це ті здобутки, які історією, це рух вперед. Тому сьогодні є якісь здобутки, сьогодні щось винаходиться, сьогодні щось створюється для розвитку мови, для розвитку писемності. Беззаперечно, по-перше, я б хотіла зазначити, що наші сучасні молоді поети і письменники це просто супер. Ми можемо наснажуватися і новими формами, новоутворами, і навіть, скажімо, такі запозичення з англійської мови, теж сленгові форми для усної мови, для молоді вони стають такою розрадою. Можна сказати, що і використання їх в художніх творах теж показує наше позиціонування себе у світі. Те, що ми сприймаємо, ми відкриті, ми глобалізовані, ми знайомі з різними технологіями, і молодь рухається і використовує те, що їй дає сьогодні світ. Звісно, ще і негативні тенденції, але до негативних ми торкатися не будемо. Мені, наприклад, подобається, що не тільки, скажімо, відбуваються зміни в усному мовленні, але вони фіксуються і в правописі. До речі, питання правопису, воно теж таке сумнівне, ще суперечливе, можна обговорювати, можна сприймати, можна не сприймати, але це рух вперед, ми бачимо, що мова все-таки відстоює свої позиції навіть в зафіксованих нормативах. Тобто, жвава дискусія сьогодні ведеться і стосовно нового правопису, так в колі мовознавців, і, до речі, не тільки в колі мовознавців, але й громадськість, нашого міста якраз бере участь у обговорюванні і нового правопису, і окремих правил. Так, звичайно, щось приймається більш жвавіше, щось викликає певний сумнів, але рухаємося. А що викликає найбільшу суперечку в новому правописі? Просто цікаво, як філологи влаштовують оці батли. Завжди ми обговорювали, чомусь це слово так трохи муляє, проєкт. Проєкція, катедра, етер, такі якісь, можливо, треба теж більше використовувати в усному мовленні, щоб воно перейшло вже тоді в правописну норму, бо для нас це не дуже характерно, і коли йде навпаки не від усної форми, а від писемної, тоді трошки складно сприйняти, а якщо більшість буде використовувати ці форми, тоді фіксувати їх в письмовому зручніше вигляді. А далі ось ім'я по батькові від імені Ігор. Так, «Р» в українській мові завжди твердий. Чому новий правопис сьогодні пропонує Ігорьович? Так, через м'який знак «У». Тобто це теж ось чому це питання. Тому що це легше для вимови. Ми говоримо, звичайно, ось, тобто, теж таке питання, яке виникає, викликає якесь обговорення і викликає супротив у пересічних громадян. Я читала у мовознавців, у філологів про те, що так, новий правопис створений для того, щоб людям було простіше. Тобто він спрощений. Не знаю, наскільки він спрощений. Знову ж таки це слово проєкт. Коли я його пишу там в прес-анонсах або в статтях, воно нібито й нічого. Проєкт. А коли я його вимовляю, мені ще складно. Воно ще трохи муляє якось. Це наше у нас вже усталилось це сприйняття, і нам це важко переламати. Так, але зовнішня реклама якраз вона і дасть можливість нам осягнути ось ці глибини, мовні глибини, дасть глибше зрозуміти ті мовні явища, які сьогодні відбуваються і які ми все-таки сприймаємо. Дивіться, до культури, якщо ми говоримо про слов'янську культуру, до культури належить мова, література, мистецтво. Я хочу сказати, що культура – дуже широке поняття, і ми тут повинні враховувати і усну, і писемну форму спілкування насамперед, і навіть вербальне, і невербальне мовлення, як людина вміє себе поводити, скажімо. Одразу ми ж бачимо, чи це людина цивілізаційна, культурна, освічена, чи це людина – ні. Навіть з першого погляду, скажімо, зовнішність, чи вона використовує якісь елементи одягу такі, що неприйнятні нашими нормами.
чи вона вигукує, поводить себе непристойно. А субкультура, добре, тоді я субкультура. Субкультура, скажімо, явище тимчасове, як на мою думку, перехідний період, якийсь етап пошуки реалізації свого внутрішнього «я». І на це треба зважати в певних рамках, поки це не шкодить суспільству і окремій людині. Але вона теж має місце. Так, можливо, може звичайно, бути. Звичайно, тобто це форма вияву. Якщо тобто, розумієте, сказав, її так, можна сприймати, можна не сприймати, але вона є. І заперечити її існування ми практично не можемо. І деякі і субкультури навіщо? Так дають виквіти у творчості, якщо вони переходять у вияв творчості, якісь рок-пісні такі, попу, там, якісь арт-роботи. Ну чому ні? Хай буде, це все нормально. Мовить легше сприймається. Я тут за те, що кажу, якщо людина пристойно чи непристойно одягнута, не те мала на увазі. Там оголення там і так далі. А, ви про це. Кожен має право на розмальовування себе, як він хоче, кольори волосся. Навпаки, дуже цікаво там позиціонування себе. Я ще хотіла сказати, що... До речі, ми не говорили і про учнів Кирила і Мефодія. У них же були також учні і дуже цікаві особистості. Наприклад, один з них – Климент, який потім дістав назву Грицький. Це люди, які, от мені що цікаво і приємно, можливо, і вони допрацювали кирилицю, і, можливо, вони продовжили роботу. І за це вони отримали, такий негатив, тому що їх почалися гоніння, і, зрештою, дуже багато з них зазнали утисків, яких не зазнавали ще первоучителі. Але в цілому світло вони понесли, і багато народів, і сьогодні ми починали говорити про те, що ми в Україні з 2004 року відзначаємо це свято указом президента. А, наприклад, в Чехії святкують набагато раніше, ще здається. Так, це 1349 рік. Ось в Чехії почали відзначати це свято. І згодом почали відзначати у Болгарії, так, тому що ми говоримо про 1851 рік. А якщо говорити про Україну, давайте згадаємо Кирило-Мефодіївське братство. Так, до речі, якщо ми там говоримо про Кирило-Мефодіївське братство, ми можемо називати там прізвище організаторів Білоцерківського, Гулака і більш відомі нам Микола Костомаров, так, Пантелеймон Куліш, Олесь Маркевич, ну і, звичайно, Тарас Шевченко, який долучився до Кирило-Мефодіївського братства. Ось оці початки, ось де бере початок такого свята в Україні. І, звичайно, на сьогодні ми теж можемо говорити про те, що в Україні це свято вже війшло, набирає певних обертів. Сьогодні навіть складно сказати про те, що це свято можна не відзначати в Україні. У нас у Дніпровській політехніці відбувається щорічна конференція присвячена, студентська конференція, долучаються до неї і науковці, якраз присвячена саме цьому Дню слов'янської мови і культури. Такі конференції, я знаю, проводяться і на території України, активно проводиться конференція в Ужгороді, так, куди ми теж долучаємося. І учора у нас було таке цікаве дійство, на якому були присутні і науковці Дніпровської політехніки, науковці Інституту журналістики Київського університету Шевченка. Але що було важливо, що цю лекцію проводив доцент кафедри журналістики Полтавського університету педагогічного Гліб Кудряшов, а і зробили телеміст із болгарами. Тобто, білорусами. І якраз говорили про переклади Енеїди Котляревського, так? Якраз говорили про саме про значеннєвість цієї незвичайної бурлесно-травестійної поеми класика української літератури, основоположника української мови Івана Петровича Котляревського. Ірина Костянтинівна, трошки розкажіть. Так, я дуже була вражена, настільки глибоко нас об'єднує от наше це слов'янство. І, напевно, такі заходи потрібні, і ми повинні відчувати оцю єдність наших народів, і українці, і білоруси, і чехи. Ми всі якісь от спільні, поєднані насамперед до тієї Божої іскри, яку нам дає писемність, поєднані словом.
Гліб Кудряшов зміг показати цей тонкий місточок, який нас поєднує не матеріально, але внутрішньо. І як ми можемо в цьому напрямі розвиватися, рухатися, вишукувати якісь такі нюанси, родзинки і бачити спільне. Мені також здається, що на сьогодні в місті повинні також долучатися до цього великого заходу. Мені здається, що це не одномоментно повинно бути і, можливо, це повинно бути в електронному режимі, раз ми в таких ситуаціях перебуваємо. Але завжди згадати зараз, що ми спільні люди спільних таких витоків із білорусами, чехами, з усіма слов'янами, поспілкуватися. І на прикладі от однієї книги ми були впродовж двох, більше як дві години, так? Більше як дві години, наснажені і чули, як звучить українською мовою Енеїда прекрасно, і як вона звучить білоруською, ну це просто чудо, от просто не знаю. Так, знову ж хотілося сказати, що студентам це було цікаво. Розумієте, це була, був телеміст, вона на платформі Zoom відбувалася, але, розумієте, студенти слухали, і студенти задавали питання, студенти дискутували, розумієте, вони говорили, вони були вражені ось цим значеннєвістю цієї перлини української літератури. І ось це знову ж це ота писемність. Не було б писемності, ніхто б нічого. Да. Тому це цікаві такі моменти, родзинки, вони наші, вони саме на нашому ось такому матеріалі. Там демонструвалася якраз Енеїда, яка є із підписом самого Івана Петровича Котляревського, розумієте? Тобто це такі раритети, раритетні речі, які... Єдина в світі, от залишилась книга з старшим підписом, таким, Бібіковій, пані Бібіковій від нашого великого Івана Котляревського, і вона зберігається під такою охороною, що, напевне, скарби матеріальні так не зберігаються. Так, цікаво показували. А я ще хотіла зазначити, що нашим студентам пощастило. В Дніпровській політехніці у нас уже другий рік студенти вивчають українську мову і літературу, плюс чеську мову і плюс польську мову. От вони мають можливість. От скажіть мені, якраз це не просто спецкурси, знаєте, вивчення. Це звичайний компонент, освітній компонент, який є ось цим навчальним таким предметом, де студенти і не мають одну таку чверть, можливість. Не одну чверть, а декілька років. Протягом 3 років. Скажіть мені, де політехніка, а де факультет української філології? А ми також рухаємося. Зміна назви нашого вишу звучить як політехніка. Політехніка – це полі, багато. Ми вбираємо все, продукуємо нове, ми рухаємося в ногу з часом, намагаємося, вірніше, рухатися. Ну, намагаємося, щоб свідомість гуманітарна мала свої форми вияву. Бо світ все-таки якось гуманітаризується більше. Більше молоді приходить, вони, навіть тихнярі, вони готові читати, сприймати нове, з зацікавленням дослухаються. Так що просто тут треба встигати популяризувати, поширювати, залучати до роботи. І от філологам саме робота з порівняльними компаративістськими такими методами різних слов'янських мов, вона дуже потрібна, і саме це свято для нас і для них от важливе. Так, в Дніпровській політехніці насправді міцне, потужне таке було технічне крило, так, це основа. Але ось розвиток гуманітарних спеціальностей дає якраз можливість ось цьому різнобічному такому вживанню і використанню не тільки там якихось мовних явищ, а розвиткові особистості. До речі, у нас створений перший в Україні Центр культури української мови в технічному виші. І створений цей Центр культури української мови не просто за вказівкою якоюсь зверху, а він створений за покликом тих людей, які там працюють. Тому що колектив кафедри, кафедри філології та мовної комунікації надзвичайно активний, потужний. Тому насамперед це той осередок культури, якраз якщо ми говорили з вами про культуру, який дає можливість об'єднати і студентів технічних спеціальностей, і студентів гуманітаріїв. Тобто в центрі ми не поділяємо студентів на філологів і технарів. У нас прекрасна така гравікон проводиться, до речі, ініціатором є Ірина Костянтинівна, гравікторина конкурс. І ось в цьому році ми вперше проекспериментували, коли команди студентів складалися із студентів-технарів і студентів, так як ми їх називаємо, так і студентів якраз гуманітарів. І ось такий конгломерат, він дав свої результати.
Так, тобто студентам це подобається, студенти мають таку унікальну можливість спілкуватися, і насамперед проблеми мови, проблеми культури, вони насамперед обговорюються саме в центрі культури української мови. Студенти мають можливість, їм дещо не вистачає ось цієї гуманітарного складника, розумієте? Тому відкриті до співпраці, відкриті до спілкування. Я ще, якщо можна... Якщо можна, на хвилину до кінця, то давайте. Так, я трішечки додам, тому що мені здається важливо, що ми вже працюємо понад 20 років в технічному виші, центр, але ще хочу зазначити, теж дуже приємно, що ми носимо ім'я Олеся Терентьєвича Гончара, нашого земляка, до речі, людина, яка сприяла дружбі народів, яка була в Конгресі миру, яка очолювала цей конгрес, так, яка була надзвичайно зацікавлена, захоплена письменниками різних народів і всіляко підтримувала молодь. Тому мені здається важливо, що ми працюємо в напрямі саме з молоддю, і перебували у нас в центрі цікаві люди і різних національностей, і різних посад, від академіків до журналістів. І ми сподіваємося, що ті, хто будуть до нас приходити, вступати, отримають і знання, не тільки, скажімо, ґрунтовні, філологічні, але знання такі загальнолюдські, залишатися і бути людиною. Так, дякую вам. Додати більше нічого. Залишайтеся і будьте людьми, будь ласка. Вітаю всіх, хто причетний до науки, до культури, до філології, до письменства. Творіть, плекайте свою мову, свою культуру, любіть Україну, не перемикайте телеканал відкритий, дивіться нас, дізнавайтесь щось нове та будьте здорові. Передаю слово своїм колегам. До побачення.